грошей замало, шампанського відака, а у нас люстра на три лампи, горить всього одна. Так, ми економим світло, а ще пильнуємо газ. Життя на 3000 в місяць, історія про нас. Проснутись на самоті, що ти колись зірвешся і захочеш піти. І я молюся Богу знову і знову про те, що папірці не здолали. Від болючих тем. І я боюсь проснутись на самоті, що ти колись зірвешся і захочеш піти. Я назад з Медрощевою!